король помер. Хай живе король. На подвір'ях міста почали з'являтися ось такі сміттєві баки замість старих дніпрокомунтранцівських. Як відомо, з міського бюджету було виділено 150 мільйонів гривень на закупівлю сміттєвозів та контейнерів. Наскільки довго та якісно прослужать місту нові баки, покаже час. А про перші враження дніпрян дізнаємось просто зараз. Як вам нові баки? Якби голову не скрутили їм, не зняли кришки, то було б добре. От поставили, а скільки раз у неділю будуть забирати? Зараз у нас кучі тут лежать. Якщо железо не витримує, то пластикове взагалі. А пластикове взагалі нікуди не буде. І люди дуже, ну, у нас, будемо говорити, не бережні. Не знаю, як будуть обращатися. Якщо будуть їх бросати, то вони розломяться, звісно. Дергають, якщо машина обычно піднімет, а потім бросить. Звісно, вони розколються моментально. Ну, якщо металеві ламають, то пластикові тим більше. Зламаються доволі швидко. Вони гірше. Можуть згоріти, да, якщо окурок бросить або ще щось. І куди тепер йти? Во-первых, кришки так же само. Мені треба прийти з дитином, відкрити кришку грязну, да, закрити, піти гуляти, давати дитину печення і все остальне. Магія? Ну, посмотрим, поживем, увидим, насколько его хватит. Не, ну в любом случае он лучше, потому что он новый. Это даже не обсуждается. Вот это пластмасса, вот это вот. Оторвется? Пластика. Вот это, кто это придумал? Более современные, чем вот эти ужасные баки старые. Вот, на самом деле во дворе как бы они смотрятся очень хорошо. Во-первых, внешне приятно на него смотреть. Во-вторых, закрывается крышка, не будет вони, не будут крысы бегать, уже приятнее. А если еще будут вовремя возить мусор, то будет на 100% лучше. Ну, для нашего люду – ні. А чому? Ну, тому що ми не готові по європейським законам жити. Якщо ти ложиш сміття, ти його сортируєш. Якщо ти робиш ремонт, ти викликаєш людей, які вивезуть ото все. Кидається, розбивається, і все це буде, і тим більше кришка буде одірвана зразу. Ось така думка мешканців міста щодо нових сміттєвих баків. Але 22 червня ми перевіримо їх стан рівно через місяць експлуатації. План Барбароса вже заготовлений. Стас Коновалов, Олександр Височин, новини 9 каналу.